Формадол – таблетки від головного болю. Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак. Обзивали мене і далматинцем, і жирафом, і зебра, ну все, що має якісь там такі плямки. 33-річна вінничанка Наїра з дитинства має діагноз вітиліго. Це аутоімунне захворювання. Пігменту меланін не виробляється в потрібній кількості, тому на тілі утворюються білі плями. Основним фактором розвитку вітиліго є спадковість, пояснює лікар-дерматолог Світлана Дячук. Тобто у людини є генетична схильність, але вона не обов'язково проявиться протягом життя. Стрес – один із провокуючих факторів. Саме після пережитого у дитинстві стресу в неї і з'явилося вітиліго, вважає Наїра. Нові плями з'являються щороку. Реакція оточуючих на них різна, але нерідко дуже болюча для дівчини. Коли я десь наважувалася вийти, я не знаю, на пляж, наприклад, люди могли просто тикати пальцями. Бувало, люди не підходили до мене, можливо, тому що думали, що це заразно. Тому що коли я стояла там в трамваї і трималася за поручень, то вони відходили від мене. Заразитись від лігу неможливо. Звісно, що не треба боятись контактувати з такими людьми. І я завжди себе вважала якоюсь, ну, не такою. Але певно, що до того моменту, як я зустріла свого тепер вже чоловіка, я почала абсолютно по-іншому до цього відноситися. Наїра почала займатися танцями на пілоні та позувати для фото. А ще стала учасницею спільноти «Вітиліго в Україні». Де можна знайти таких самих, як ти, чого я шукала з 13 років. І коли разом, це не так і страшно. Спільнота була створена саме як, по-перше, з метою інформування людей про вітиліго, не тільки до цієї хвороби, а загалом всіх. До відмінностей в нашому суспільстві інколи ставляться неоднозначно. Тебе шарахаються, забирають руку, не беруть гроші, запитують постійно, що це. Засновниця цієї спільноти Наталя Некипіла і сама має цю недугу. Після аварії на ЧАЕС їй в 4-річному віці довелося на деякий час розлучитися з батьками. І це був для неї сильний стрес. І вже мама каже, що забирала в мене з маленькою плямою на животі. А зараз от на руках уже стільки, все тіло в мене, мабуть, відсотків 40 загалом, якщо порівнювати зі здоровою шкірою. Раніше Наталя комплексувала і намагалася приховати плями. Але зараз, каже, психологічного дискомфорту не відчуває. І навіть зробила татуювання на руці з надписом «Вітиліго». Утім, у дитинстві Наталю так само, як і Наїру, намагалися лікувати усіма можливими народними методами. Ми їли рязку, ходили по росі, нас мастили чистотілом. Настоянкою червоного перця, але це все не допомагало, звісно ж. Ефективних народних методів лікування вітиліго не існує. Утім, доказова медицина має дієві, хоч і тривалі способи лікування цього захворювання. Існують кілька ліній терапії. Перша – це топічні так звані препарати, мазі, креми. Друга лінія – фототерапія. Також існує ще ексимерні лазери, які використовуються для опромінення шкіри. І існують окремо для лікування таких агресивних форм стероїди всередину. Окрім лікування, ми дуже детально проговорюємо сонцезахист. Наталя і Наїра позбавлятися своїх плям не збираються. Сьогодні вони приймають себе такими, якими вони є. Зараз я ношу свої плями як окраску. Вони є частиною мене, і це я в цілому. Я вдягаю короткі шорти, короткі майки і йду в цей світ, і живу.